Щороку в Україні реєструють близько 6 мільйонів інфекційних захворювань, 98% з яких припадає на грип та ГРВІ. Вакцинація – найефективніша профілактика від вірусних захворювань, особливо зараз, у час пандемії та розпалу сезону ГРВІ. ВООЗ і Міністерство охорони здоров'я має рекомендації щодо вакцинації у цьому сезоні противогрипу. Це є вакцина Vaxgrip Tetra, вона є інактивована вакцина, тобто вона є нетоксичною і небезпечною, і безпечною для людей. Вакцина є інактивована, це є нетоксична вакцина, переноситься вона зазвичай дуже добре, тобто якихось проблем немає. Вакцинуватися бажано до початку циркуляції вірусів грипу у вересні-жовтні, щоб утворилися імунітет і достатня кількість захисних антитіл. Для цього потрібно приблизно 2 тижні. Зазвичай сроки, які ми маємо, це є жовтень-березень. Але ж ми розуміємо, що коли ми проходимо вакцинацію, то імунна відповідь, імунітет десь приблизно виробляється на 2-3 тиждень. І тому важливо, чим швидше це почати. Я вважаю, як лікар, це вже треба починати. А для цього варто звернутися до сімейного лікаря. У першу чергу вакцинуватися мають люди, які знаходяться у зоні ризику. Це є діти до 5 років, це є медики обов'язково, це мають бути вчителі, це є люди вагітні, тому що це є інактивована вакцина, і вона як і мамі забезпечить імунітет, так і дитині після народження десь приблизно до 6 місяців. Це є люди з хронічними захворюваннями, це є бронхіальні астми, пневмонії і інші захворювання. Звичайно, є і протипоказання, за яких щеплення робити не можна. Це і люди з гострим станом, це і підвищення температури тіла, це якісь гострі гнійні захворювання, захворювання гнійні шкіри, тобто алергічне захворювання в тому випадку, якщо людина має схильність до якогось, можна сказати, препарату, який входить в состав до складу, який входить в состав вакцини. В принципі, щеплення рекомендується і дітям до 5 років. Ми знаємо, що у дітей ще не сформований достатньо імунітет проти інших захворювань, і тому бажано дітям все ж таки також проходити вакцинацію. У сезон ГРВІ та час пандемії коронавірусу варто не сплутати симптоматику обидвох захворювань. Щоб дізнатися точний діагноз, необхідно зробити тестування. Є тести на вірус грипу А, вірус грипу Б. Тобто це швидкі тести по мазочку. Ми на протязі 15-20 хвилин ми можемо отримати результат. Має людина грип, чи ми можемо підозрювати вже коронавірус. І тим паче на коронавірус ми проводимо тестування. Тобто проводиться ПЛР-діагностика або проводиться імуноферментний аналіз. Ми визначаємо імуноглобуліни М чи імуноглобуліни G. Варто розуміти, що щеплення потрібно робити регулярно і що вакцинація – це не гарантія того, що ви не захворієте. Проте ви точно перехворієте ГРВІ з мінімальними ризиками та у легкій формі. Існують такі міфи, що якщо я від грипу вакцинувався, то це вже навіки. Ні. Кожен раз ВООЗ вона передивляється штами, які будуть. Наприклад, Vaxgrip зараз рекомендований. Чому? Тому що вона має і виробляється імунітет проти 4 штамів. Це є 2 підтипи А і типи Б. Тому кожну сезоні це є типи різні, і ВООЗ тому і постійно рекомендує, якими саме вакцинами треба вакцинуватися. І хоча імунітет від грипа, якщо вакцина 6-12 місяців, але щосезонності ми маємо це завжди коригувати. Враховуючи досвід попередніх років, кількість свідомих громадян, які вакцинуються, значно зросла. Особливо молодь, вони більш, скажімо так, відповідально до цього ставляться, більше звертаються. Тож будьте свідомими, дбайте про своє здоров'я і вакцинуйтеся вчасно.